Добрий день, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. Друк банкноти номіналом 1 000 гривень розпочали у банкнотно-монетному дворі. Літературний фестиваль «Book Kids Fest» стартував у Миколаївській бібліотеці. У банкнотно-монетному дворі Національного банку України показали, як виготовляють нову 1000-гривневу купюру. Вона з'явиться в обіг 25 жовтня. Як виготовляють банкноту та хто на ній зображений, розкаже наша колега з ЮА Першого Влада Прізова. Перший етап виготовлення купюри – нанесення рельєфного зображення. Саме в цьому цеху друкарські машини роблять перші малюнки майбутньої банкноти. Ось ці зображення, які тут, ось вони записані. То вона передає сітки фарбу на папір. Інтагліо форма – це вже гравюра, вона під тиском в прямому сенсі видавлює рельєфні зображення. На лицьовому боці тисячної купюри зображений один із засновників Української академії наук – учений Володимир Вернацький. На звороті – президія Національної академії наук. Над дизайном працювали близько року. Тисячна банкнота має близько 20 ступенів захисту, розповів представник Національного банку Володимир Тищенко. Водяний знак проти світла, ви знаєте, повторює портрет Володимира Вернацького. Цифрове позначення номіналу – 1000, теж проти світла ви можете побачити. Рельєфні елементи, портрет, позначення номіналу, знак для людей з послабленим зором. Відчувається на дотик, так звана тактильність, знак на суміщення. Якщо проти світла ви дивитесь, ви теж побачите номінал 1000. Захисні стрічки, введена в товщу паперу, вікон, на якій видно позначення номіналу. У цій частині цеху перевіряють якість купюр. От бачите, ось помарочка, бачите? І це вже буде вибракована купюра. Її виріжуть, вона піде в брак. Вибраковка йде купюр на цьому пристрої. На останньому етапі виробництва суцільні аркуші ріжуть на окремі банкноти. В одній готовій упаковці тисячних банкнот – 1 000 000 гривень. Їх перевіряють на штрих-коди та етикетки. В обіг 1000 гривень введуть з 25 жовтня. Спочатку випустять близько 5 мільйонів таких купюр. 1 жовтня виповнилось 50 років, як запустили перші тролейбуси у мікрорайон Ліски. Другий, п'ятий, сьомий, дев'ятий. Тепер всі 4 маршрути тролейбусу, які заїжджають до цього мікрорайону, повертають на цьому перехресті праворуч. Це місце водії електротрансу звуть «Стрілка». Перший маршрут був іншим. На «Іскрі» зараз є «Стрілка». Тоді «Стрілки» не було. Тролейбуси одразу на «Іскрі» повертали ліворуч. Відповідно, повертались назад вулицею Курортною і сусідніми вулицями на звичний маршрут. Потім ми охопили мікрорайон «Намив». На цих світлинах можна побачити перший маршрут до Лісків. Тролейбус стартував від Херсонського кільця, рухався проспектом, тоді Леніна, після чого, обігнувши Ліски, повертався назад. У 1969-му тролейбусного депо ще не було. На початку дня вони виїжджали звідси, з трамвайного депо. Відпрацювавши, сюди поверталися. На той час машини, звісно, по цих маршрутах їздили специфічні. Це в більшості були тролейбуси «Київ», тобто вироблені в Києві. Там був цілий тролейбусний завод. Потім почали надходити з міста Енгельса тролейбуси «ЗІО-5», «ЗІО-5Д». Це модифікація. Вони вже були більш зручними, як для пасажирів, так і для водія. Відмінність в тому, що було лише двоє дверей пасажирських. Але за рахунок цього в них було багато місць. На сьогодні по всіх маршрутах міста, їх 6, курсує в середньому 50 тролейбусів. У Миколаєві перші машини почали ходити в 1967 році. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. З українськими піснями та гуморесками українських письменників у Миколаївській обласній бібліотеці для дітей імені Ляхіна відбувся літературний фестиваль «Book Kids Fest». На заході побували кореспонденти Суспільного. 10-річний Олександр Німенко навчається в 4 класі. Про захід дізнався від вчительки. Хлопець полюбляє гуморески. Сьогодні декламує Павла Глазового. Батько, син питає, що таке хамелеон? Відчепися, я не знаю, каже Филимон.
Ми сьогодні прийшли у бібліотеку для того, щоб поділитися своєю радістю те, що учора був день бібліотеки. Серед запрошених – миколаївська письменниця Людмила Чижова. Авторка закликала дітей не сидіти в інтернеті, а більше читати. Книга – це саме основне. Ніякий інтернет, ніякі другі форми не замінять вам книгу. Це той матеріал, це ті знання, які йдуть з самого початку школи і скільки людина вивчилася все життя. Унікальність фестивалю в тому, що усіма можливими способами створюється мода на читання, особливо серед дітей. Актуальним є популяризація творів миколаївських письменників, що пишуть для дітей, говорить директорка бібліотеки Тетяна Жайворонок. Це дуже важлива тема. Нам хотілося, щоб в Миколаївці все більше і більше видавалися книги саме для дітей, підлітків, можливо, більш старших дітей. На проведенні цього фестивалю ми виграли грант в Українському культурному фонді, який нас підтримував фінансово. 2 та 3 жовтня на базі 5 районів – Новоодеського, Вознесенського, Вітовського, Березанського та Веселинівського – відбудуться виїзні зустрічі з миколаївськими письменниками, а сам фестиваль триватиме 6 днів. Ніна Булах, Сергій Коропятнік. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 17:00. Гарного вам дня!